Рана, яка ніколи не загоїться, так жителі Запоріжжя говорять про події минулої осені. Тоді росіяни масово обстрілювали обласний центр. За перші 10 днів жовтня ворожі ракети вбили десятки людей, а сотні місцевих ще місяцями відновлювалися у лікарнях. У річницю кривавих обстрілів Запоріжжя вшанувало загиблих. Як змінилося життя людей за рік, розпитала Інна Гогой. Жовтень 2022-го став одним із найкривавіших у Запоріжжі. Тоді росіяни люто обстрілювали місто, руйнуючи приватні будинки та багатоповерхівки. Від ударів у висотках складалися цілі під'їзди. Багатоповерхівку, а разом із нею і життя усіх її мешканців росіяни зруйнували в ніч на 9 жовтня. Після обстрілу частина будинку обвалилась та поховала під завалами людей. Дуже жахливо. Я одразу все це побачив. З першого по шостий поверх був відсутній. Доповів, що потребуємо допомоги. І почули крики під завалами і почали рятувати людей. До ранку нам вдалося врятувати всіх, хто був живий. Вже коли почало світати, ми продовжували рятувальну операцію, винімали людей, ті, хто опинився у підвалі під завалами. І останню жінку, яку вдалося врятувати живою, тільки її вивели, стався обвал конструкцій з 7 по 9 поверхи. Поранення тоді зазнали 77 запоріжців. Чудом залишилась живою пані Тетяна. Каже, прокинулась від вибухів і хотіла сховатися у коридорі, але не встигла. Сумку винесла в передбанник і вернулася за кошка, і мене тут так само ранило. Очнулася, я оце лежала, переломи у мене. Лопатки лівого плеча. У річницю трагедії мешканці будинку зібралися разом, щоб вшанувати пам'ять загиблих. Цієї страшної ночі російська ракета обірвала життя 19 людей. Господи, помилуй, милості Божі, царство небесно. До зруйнованого під'їзду люди принесли квіти та свічки. Мешканці висотки кажуть, біль від пережитого вже ніколи не загоїться. Тільки починаємо згадувати, розповідати, зразу сльози. Це був шок, і ти не розумієш, що з тобою, як з тобою, і коли в тебе дитина плаче, і люди кричать, і вибухи. Це фільм жахів. І коли ми вже йшли від дому, то я навіть не могла уявити, що в нас немає частини будинку. Свіжі квіти лежать і на місці загибелі людей з приватного сектору. Ще одна жахлива трагедія виникла в ніч з 8 на 9 жовтня 2022 року. Це приватний сектор, куди також відбулося влучання ракети. Загалом на цьому місці загинуло 4 людини, з них одна дитина. У будинку пані Віри від удару повибивало шибки та зірвало покрівлю. Стіни вкрилися тріщинами, а стелі у кімнаті тепер тримають дерев'яні опори. Все падало, камні, стекла, все в вікна, все повилітало, вікна з місці з цими з подоконниками все повилітало. І двері вилетіли вхідні. Після цього масованого обстрілу російські військові знову вдарили по Запоріжжю. І вже вночі 10 жовтня містом знову мчали усі екстрені служби. Ворожа ракета зруйнувала ще одну висотку. Тоді загинули 8 мешканців будинку. І стільки ж було поранено. Рятувальник Павло приїхав на місце одним із перших. Каже, працювати доводилось одразу за кількома напрямками. В першу чергу з-під тих уламків, де без важкої техніки можливо було дістати людей. Треба ще було перевірити ті квартири, в яких люди не відізвались. Тому було багато роботи по вскриванню дверей. Одночасно з цим проводилось і гасіння пожежі. Ірина разом із дітьми заховалась від обстрілів у підвалі. Каже, після вибуху сховок присипало і довелось вибиратися через другий вихід. Дуже було страшно. Дитина моя молодша дуже злякалася, кричала, що він не хотів помирати. Це було дуже страшно.
Зараз мешканці чекають на відновлення свого будинку. Кажуть, дещо встигли і самі відремонтувати. Ми зробили електрику, ми зробили водопостачання, ми зробили опалення. Це все силами ОСББ. Ну, а вже відновлення будинку є проект. Це все фінансувалося за державні кошти. Загалом російськими ракетами у місті зруйновано 11 багатоповерхівок. Відновлювальні роботи наразі ведуться на 4. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».